Аби забезпечити безпечний і безперешкодний проїзд і не допустити утворення заторів та ускладнень у русі, дорожники працюють у цілодобовому режимі, чергує також і техніка, і дорожники, аби оперативно зреагувати на примхи зими і ліквідувати наслідки негоди. Було задіяно майже 60 піскорозкидачів, 28 навантажувачів та 18 плужних снігоочищувачів, які і були задіяні, аби не допустити утворення суцільної ожеледі на дорожньому покритті. Цієї доби було використано майже 1500 тонн піщано-соляної суміші для обробки дорожнього покриття. Також регулярно проводилася не лише обробка дорожнього покриття протиожеледними матеріалами, а також і скидався рихлий мокрий сніг із проїзної частини. Загалом до зими у нас підготовлено майже 300 одиниць техніки. Звичайно, її вистачає, але через її знову і застарілість, звичайно, виникають труднощі. Вона ламається завжди у непідходящий час. Але ми долаємо ці труднощі і забезпечуємо проїзд.